Порахувати всі зелені насадження міста хочуть екоактивісти. Вони планують створити інтерактивну карту, на яку будуть наносити символи, що позначають дерева різних порід. За приклад взяли досвід австралійського Мельбурна. У них існує онлайн-ресурс, де вказані всі дерева мегаполісу. На створення подібного сайту у нас активісти просять 450 тисяч гривень з міського бюджету. А рахувати дерева хочуть зобов'язати комунальні підприємства. Зелененько. Это у нас дерево, которое в отличном состоянии. Дальше у нас идет то, которое розовенькое. Это дерево, которое требует выравнивания кроны, обрезки. Красненькое – это то, которое нам уже необходимо обрезать. Есть еще желтенькое, которое мы лечим.